Вітаю вас! І сьогодні, як і завжди, ми робимо об'їзд, їдемо з нашою волонтерською допомогою до військових частин. Будемо відвідувати наших чотирилапих друзів, які служать в розмінуванні нашої неньки України. Ко мне. Рядом. Привет. Мария. Знаходимося з нашою шефською волонтерською підтримкою у військовій частині А-1333. Це не проста військова частина, тут знаходяться, мешкають собаки-герої. Собаки, які допомагають нашим військовим в розмінуванні. Вперше на військовому параді до Дня Незалежності кінологічні підрозділи Хрещатиком прямують найкращі кінологи зі своїми службовими собаками. Чотирилапі помічники пліч-опліч із військовими сил безпеки і оборони захищають незалежність на сході України та беруть участь у міжнародних миротворчих операціях. Це було 24 серпня 2021 року. Ми проходили також в цьому строю з нашими собачками. Але наші собачки не для цього були призначені, вони виконують завдання більш складні. Це пошук вибухонебезпечних предметів, які на даний час дуже актуальні. Зараз покажемо нашу роботу наших вихованців. Збройні сили України почали використовувати службових собак з 2018 року. І служба наша дуже молода, якщо зрівняти з іншими силовими структурами. Собачки в нас в Збройних силах України використовуються в двох напрямках. Це вартові пси, які допомагають охороняти наші арсенали зі зброєю, з боєприпасами, а також пси, як мій гарненький Алмаз, це пси, які використовуються в мінно-розшуковій службі. Йде підготовка псів для пошуку різних вибухових пристроїв. І вони дуже допомагають нашим братам-саперам. Є такі місця, де візуально вже не може сапер оглянути місце. На цей випадок у нас є пси, які йдуть шукати дані вибухові пристрої. Так, і він вже хоче поласкати. Він вже так хоче ваших смаколиків. Хоче давати інтерв'ю. Алмаз наш, вже і так, і сяк, і підпомагає. Все, він уже хоче смаколика. Смаколик він отримає після того, як він попрацює. Відомо, що майже усі собаки дуже грайливі. Гра – це те, що вони, мабуть, люблять більш за все. І дуже добре вміють це робити. З часом людина навчилася використовувати ці якості собак з користю для себе, а саме шукати та знаходити такі речі, як вибухівка чи наркотики або зброю. Для людини головною метою є результат – виявлення заборонених речовин та предметів. Для людей це небезпечна служба, а для собаки – просто гра. На самому початку дресування собаки визначається предмет, який їй до вподоби – іграшка. Вже під час навчання ховається предмет, в який закладена частка тої чи іншої речовини. Це може бути у приміщенні, у багажному відділенні машини, на тілі людини під одягом. І коли собака знаходить цей предмет, інструктор-кінолог обов'язково непомітно кидає іграшку. Це стимулює собаку до подальшого пошуку. Вона зацікавлена в тому, щоб знайти ще щось. Може, прихований предмет є не лише там, де вона його знайшла,
Крім того, здобуті вміння треба постійно підтримувати не щодня, але кожного другого дня інструктор-кінолог тренує собаку, щоб тримати її в тонусі. Вся підготовка мінно-розшукових собак базується на пошуку м'ячика. Пес Алмаз, він шукає свій любимий м'ячик, а то, що там лежить вибухівка, він під час навчання його м'ячик закладається до вибухової речовини і він шукає свій м'ячик. У нього на м'ячику залишається Алмаз, у нього залишається на м'ячику його слюна і він шукає свого м'ячика. На даний момент він вже навчання пройшов. М'ячик для того, щоб після того, як він знайде вибухову речовину, він заохочується своїм предметом. А ото собаки, вони, що за собаки? Це резервні. Це наші також пси, собаки, які перебувають на балансі військової частини, але в них ще немає кінологів. Вони молоді і вони в подальшому також будуть навчатися. Коли прийдуть хлопці служити в кінологію, Алмаз, ко мне, ко мне, сидіти, сидіть! Вот. В даному ящику знаходиться вибухова речовина тротил. Він його знайшов і він чекає свого м'ячика. Він чекає його, тому що він шукає свого м'ячика. Все, вся методика навчання. Він шукає тільки свій м'ячик. Алмаз, ко мне. Сидіть, дай, Алмаз. Зараз ми продемонструємо заняття пошук вибухової речовини на замінованому транспорті. Транспорт замінований, на даний час це цивільна машина, але ми часто виїжджаємо в даний час, коли залишається військовий транспорт після бойових дій, і тоді нас залучають для того, щоб ми його обстежили. Значить, рядом. Ищи. Ні, ищи. У нас. Ищи. Ищи. Хорошо, ищи. Хорошо, ищи. Ищи. Значить, він чекає свого м'ячика. Це заняття учбове. Це мішочок, в якому знаходиться пісок з тротилом. Еквівалент 30% тротила і 70% піска. В реальній ситуації тут буде тротилова шашка. Тротилова шашка 200 або 400 грам. Він ту тротилову шашку з чистим тротилом ще швидше знайде. І саме головне – запахи бензина. Там є залишки бензинового запаху, і це бензин не перебиває. Запаха тротила. Дане заняття ми проводимо обшук території. Обшук території – це імітація після вибуху, де також залишаються вибухові речовини. І тут уже вибухова речовина пластид. Другий запах, зовсім другий запах. І
Іщи. Ну він вже почув. Сумнівається? Ні. Він думає. Сидить. Сидить, чекає свого м'ячика. Він дуже молодий ще для нашої служби, йому тільки 1,5 року. Значить, він в минулому році був придбаний за державні кошти. Військова частина його придбала у заводчиків. І в минулому році я пройшов з ним навчання. Навчання в нас проходить кінологічний центр місто Кам'янець-Подільський. В даному кінологічному центрі готуються службові пси для Збройних сил України. Курс навчання проходить 3 місяці, і після здачі іспитів, іспити здає пес, отримує свої оцінки і отримує сертифікат для використання в службі. От ми якраз... Ні, він молодий. Ми поїхали на навчання в цьому році, якраз перед війною. Ми поїхали на навчання, він навчання пройшов і тепер буде допомагати мені в службі. Нам з ним предстоїть стільки роботи по розмінуванню нашої держави, коли ми дійдемо до перемоги, а ми обов'язково дійдемо до перемоги, перемога буде за нами. І ми потім з цим чудовим псом, Алмазом, будемо що робити? Правильно, розміновувати нашу державу. І в нас буде все добре, і ми все відстроїмо. Під час Другої світової війни широко використовували чотирилапих помічників. Тоді у військах ми могли б зустріти і собак-листоношу, і собак-санітарів, собак-зв'язківців та собак-міношукачів. Були навіть протитанкові пси. В російсько-українській війні беруть участь собаки-міношукачі. Чотирилапі бійці швидко знаходять вибухонебезпечні предмети, затримують правопорушників, шукають людей або їхні залишки. Наркотичні речовини, беруть участь в антитерористичних операціях. Зараз в Збройних силах України несуть службу велика кількість собак. В основному це німецькі вівчарки та лабрадори. Нещодавно з'явилися малінуа. Вони вміють і злочинця зупинити, і знайти заборонені речовини, вибухові пристрої. На службі в військовій частині перебувають німецькі вівчарки та малінуа Алмаз та Гера. Малінуа або бельгійська вівчарка відома своїми надзвичайними стрибками, а також нестримним темпераментом. Незважаючи на будь-які погодні умови, собака радіє життю просто неба. В руках досвідченого інструктора легко навчається будь-яких прийомів. Гарно проявляє себе в роботі лабрадор Бессі. Лабрадори більше відносяться до порід мисливських собак, відомі своєю інтелігентністю та різнобічною обдарованістю. Завдяки надзвичайно гострому чуттю і пристрасті до апортіровки вони використовуються як службові собаки. Лабрадор – це надійна і слухняна собака, відданий і розумний компаньйон. Мінно-розшукова службова собака Бесі. Породи лабрадор ретривер. Ищи. Ищи, хорошо. Ищи. Ищи. Хорошо, ищи. Хорошо, молодец, хорошо. Молодец, хорошо. Где начала? Ищи.
Іщи. О, отут вона знайшла. Ай, молодець. А що знайшла? От. А тут знаходиться пластилінчик. Угу. Пластид. Ага. Все. Це вона що шукала? Пластид. Ага. Ага. Він як пластилін. Ага. Пластид використовується в мінах. Противопіхотних мінах. Я дуже вдячна Командир. благодійному фонду «Волонтерський рух» за надану спонсорську благодійну підтримку собакам, які займаються розмінуванням території України. Обов'язково йому дамо смаколика вашого. Він за це вам буде дуже вдячний. А мені хочеться дуже подякувати вам, ті люди, які надсилають нам зараз таку дуже потрібну допомогу. І присилайте нам ще, а ми будемо показувати сюжети, куди потрапляє ваша волонтерська допомога. Ці собаки служать зараз і воюють разом з нашими саперами. І військова частина, яку ми зараз відвідуємо, дуже вам вдячна за те, що ви працюєте разом з нами і разом з нами йдете до перемоги. Слава Україні!